НАТО осваивает украинскую территорию, а вместо поддержки бросит Украину в случае военного конфликта. Учения Сибриз, которые полным ходом идут на юге Украины, не дают покоя российским пропагандистам. Это программа «Фейкометр», и мы попробуем разобраться, что на самом деле значат для нашей страны совместные учения с НАТО. А сейчас с нами на связи наши эксперты. Это Андрей Рыженко, эксперт Центра оборонных стратегий, капитан первого ранга, заместитель начальника штаба ВМС Украины в 2004 и в 2020 годах. И Александр Коваленко, военный и политический обозреватель. Приветствую вас. Доброго дня. Добрый день. Давайте попробуем разобраться, учитывая аспекты нашей программы, ее акценты. Мы разоблачаем российские нарративы, связанные с нашей страной. Вот один из них я уже озвучил, в том, что НАТО, проводя учения совместные с нами, учения Сибриз, осваивает нашу территорию, распространяет свою экспансию, занимается тем, что угрожает, как говорят российские пропагандисты, в нашем южном подбрюшье. Вот давайте поговорим все-таки, объясним азы, что такое Сибриз. Нужно ли расценивать его как угрозу России и как то, что нас в этой истории используют, а не то, что это равноправное партнерство. Ну, давайте начнем с Александра. В первую очередь, безусловно, это исключительно элементы российской пропаганды о том, что идет какое-то освоение территории Украины НАТО. В первую очередь, пропаганда, которая сосредоточена на внутреннее потребление в российском медиапространстве и уже потом сосредоточена на ретрансляцию через пророссийские медиа, в том числе и в Украине, а также и за пределами Украины и Российской Федерации, даже в странах Европы, через российскую медиаимперию, через подконтрольные ей телеканалы и средства той или иной информации, как интернет, так и телевещание, одна только Russia Today чего стоит, ретранслируется подобный нарратив. В действительности же это достаточно уже старая методичка, которую используют еще со времен СССР, о том, чтобы создать из НАТО такой демонический образ, о том, что является это угрозой для тогда Советского Союза, в настоящее время НАТО. Это угроза уже так называемая для Российской Федерации. Но в целом любые учения, которые как таковые проходят, это не элемент какой-либо экспансии или освоения территорий. Украина неоднократно подчеркивала, что она стремится в Североатлантический альянс. И для этого необходимо не только реализовывать требования по соответствию стандартам НАТО, но и, безусловно, проводить многочисленные совместные учения, которые в первую очередь беспокоят Российскую Федерацию тем фактом, что, например, в Черноморском плацдарме, когда появляется группировка сил и средств флота Североатлантического альянса, то сразу же нарушается вот эта гегемония, вот этот дисбаланс, который создает Черноморский флот РФ в Черном море. А помимо прочего, стоит и отметить тот момент, что любые учения — это не только, как многие воспринимают, стрельба в десяточку, да, это там, метание гранат и тому подобное. Кто лучше, кто выбит больше очков во время стрельбы, что-то типа того. А международные учения — это еще очень важный элемент повышения уровня коммуникации сил и средств подразделений международных групп. То есть то, что очень важно именно в рамках НАТО, когда многонациональные подразделения принимают в тех или иных операциях участие, либо оказывают сопротивление тем или иным угрозам, либо подавляют те или иные угрозы. А коммуникация в рамках подобного рода операций играет очень важную роль. И неудивительно, что реакция Российской Федерации достаточно болезненна на подобного рода учения. Не только болезненная, но, я бы даже сказал, в какой-то степени истеричная. Андрей, вопрос к вам. Давайте поговорим вот все-таки подробнее о характере этих учений.
какие там силы задействованы, какие задачи выполняют военные. Можно ли говорить, что это оборонительный характер, там, наступательный? Как это оценивать? Ну, дивіться, я хочу сказати, що навчання Сібріз є традиційними навчаннями для ВМС України. Вони розпочалися ще в 97-му році. Я був у групі планувальників перших 5 навчань з 97 по 2002 рік. І ці навчання, в першу чергу, вони спрямовані на те, щоб військово-морські сили України, інші види Збройних сил України, структури безпеки і оборони України готувалися за Північно-Атлантичним альянсом, стандартами альянсу. Але хочу нагадати, що це навчання безпосередньо навчанням НАТО не являється. Це навчання україно-американське, двостороннє, і воно проводиться в дусі програми партнерства заради миру. Це означає, що керівні документи, ці документи якраз натівські стандарти, які можливо використовувати для країн-партнерів. Це дуже важливо. І на ці навчання запрошуються як країни НАТО, так і країни-партнери Північно-Атлантичного альянсу. Причому не тільки програми партнерства заради миру, а інших ініціатив. У цьому році, наприклад, навіть Японія, яка є партнером НАТО, також була запрошена на ці навчання. Навчання, вони приблизно, дійсно є певний сценарій. Як правило, цей сценарій він передбачає певну кризу, яка відбулася на території країни умовної. Але хочу сказати, що весь цей час, всю цю історію, всі ці сценарії, вони відбувалися на території України виключно і проводились на території України виключно. Тобто перша основна задача під час цього навчання – це відпрацювання стандартів Північно-Атлантичного альянсу. Ну, можу сказати, що якщо ми розмовляємо про тактичний рівень, про кораблі, які беруть участь в навчанні, в цьому році в них приймає участь понад 30 кораблів, із яких 17 кораблів і катерів від Збройних сил України і морських частин Державної прикордонної служби, то ми кажемо про порядка 100-120 стандартів НАТО, станагів. Хочу сказати, що в цьому році дуже позитивно, що пройшли оцінку концепції оперативних можливостей. Це спеціальна методична програма НАТО з оцінки бойової готовності підрозділів. Так от пройшли самооцінки підрозділів військово-морських сил Збройних сил України. То це 2 катери типу «Ален» і це рота морської піхоти. Причому я хочу нагадати, що це вже другий цикл цієї оцінки. Тому що перший цикл кораблі наші, тоді корвети, Узький, Тернопіль і морська піхота пройшли ще в далекому 2012 році. Але в зв'язку з агресією на сході України цим питанням не займалися. Зараз ми ці питання відновлюємо. Це робити набагато легше, тому що є вже досвід, є методика, знаємо, як це робити. Це перше значення навчання. Це стандарти НАТО, опанування тактики. Друге, оскільки це навчання є навчанням спільним з Сполученими Штатами Америки, то є певна програма, вона називається Exercise Related Constructions. За цією програмою американці нам надають допомогу в відновленні нашої інфраструктури в Україні. Я можу сказати, що в різні роки за цією програмою було відновлено, наприклад, практична гавань в місті Одеса. Тому що в 96-му році, там 94-му, коли ми тільки прийняли цю інфраструктуру після колишнього цього Чорноморського флоту радянського, там її стан був дуже-дуже жахливий. Зараз це нормальний причал, досить європейського такого, виглядає, там є спортивні такі заклади і так далі. Також був проведені роботи в Очакові, були навіть роботи такі невеликі навіть в Севастополі, але зараз вони захоплені. Тобто, якщо ми знаємо, що навчання буде проходити в тому чи іншому районі, то ми можемо очікувати на допомогу Сполучених Штатів. І також самі вкладаємо туди кошти в цю інфраструктуру. Можу сказати, що те, що навчання проходило на полігоні Широкий Лан тривалий час, я думаю, що рішення
обладнати його. Також це було одним із позицій, що врешті-решт там була побудована оця така містечко для розташування бригади під час тренувань. Третя позиція дуже важлива для нас, для військово-морських сил, що починаючи з 2017 року навчання опрацьовує не тільки дії тактичних підрозділів, але і роботу штабів. В 2017 році в перший раз була створена такий штаб навчання, який був побудований по структурі американського документу, який називається NTTP 332.1. Таким же чином побудований, наприклад, штаб 6-го флоту США. І виключно за цією методикою, за цією структурою, за процесом планування натівським здійснювати планування операції і проведення. Пізніше на підставі цієї роботи було створено морське командування військово-морських сил, яке зараз займається тим, що проводить оці операції на морі. Всі. І міжнародні, і національні. От все взято за основу якраз цих наработок. І зараз, коли ми проводимо ці навчання, то основним завданням є те, що, наприклад, ми опрацьовуємо варіант прийняття допомоги, прийняття цього додаткових офіцерів підкріплення наших партнерів і відпрацьовуємо спільну роботу з ним під час планування і проведення операції. От зараз триває якраз така гаряча фаза операції в морі, і якраз цей штаб, я думаю, там порядка 100 осіб, він повністю здійснює управління силами, реагує на відні, ставить завдання силам і так далі. І можу сказати стосовно російського, я не буду чіпати цей політичний аспект, це трошки не моє, але можу сказати, що в 98-му, 9-му, 2001 роках росіяни брали участь в навчанні Сі-Бріз. І я бачив дуже позитивні відгуки, наприклад, в журналі «Морський зборник» у них є такий, їм це подобалось. І, до речі, вони використовували досвід, коли брали участь в операції НАТО «Активне зусилля». Вони практично до 2011 року брали участь в цій операції своїми кораблями. Після цього, особливо після окупації Криму, політичний наратив дуже змінився, і зараз вони поводяться дуже агресивно. Агресивно там це в перешкоджанні, в залякуванні, в заході в наші полігони, там вони роблять перешкоди під час проведення заходів, проведення стрільб і так далі. То, що вони порушують і морське право, і елементарне правила морської практики, вони про це знають. Це для них не нове. Політичне питання я не буду. Да. Хорошо, Андрей, тогда мы сейчас дадим слово еще Александру. Я бы хотел как раз уточнить некоторые политические аспекты. Насколько корректно заявлять, что несмотря на все учения, несмотря на активные такие масштабные процессы, такие заявления, которые звучат с российских каналов, что в случае конфликта все равно бросят. Типа, это такая политика США. Насколько вообще корректно говорить, есть ли какая-то взаимосвязь, вообще есть ли какие-то обязательства, что именно из-за этих учений, именно благодаря этим учениям, в случае чего там США или НАТО должны вступиться в нашу поддержку? В первую очередь, опять же, это исключительно пропагандистская риторика российских властей, которая порой вообще даже и не дружит со здравым смыслом. Я напомню всего-навсего недавний инцидент с эсминцем Defender, когда якобы российский фронтовой бомбардировщик Су-24М совершил по курсу движения данного эсминца бомбометание, доказательства чего до сих пор Российская Федерация не предоставила, а непосредственно британская сторона не подтвердила, говорила, что никаких на самом деле бомбометаний не было проведено. Так фактически сразу в тот же день представитель российского МИД заявил, что сегодня мы провели бомбометание по курсу движения эсминца, а в следующий раз, если это повторится, то мы проведем бомбометание непосредственно по цели. То есть это заявляло официальное лицо Российской Федерации, и это уже не дружит со здравым смыслом и вообще с какой-либо практикой международных отношений. Тем более, если не
упоминать уже тот факт, что вообще эсминец двигался в территориальных водах Украины и тем более пользовался правом мирного прохода. Это отдельно. Но и если еще вспомнить, что это на сегодняшний день один из самых современных эсминцев ПВО, в первую очередь, обладающие всеми элементами эшелонированной противовоздушной обороны, то подобного рода угрозы с бомбометанием вообще принимают некий шизофренический вид. А в целом же говорить о том, что бросит Соединенные Штаты или бросят Североатлантический альянс Украину в случае какой-либо конфронтации, но это опять же элементы пропаганды. Но следует понимать один очень важный момент, что НАТО руководствуется в случае поддержки 5 статьей, в которой непосредственно идет речь о коллективной обороне в случае нападения на одного из членов НАТО. Украина на сегодняшний день не является членом НАТО. Поэтому в какой-то степени говорить о том, что НАТО будет защищать Украину в случае конфликта, ну, это уже априори как такой нонсенс. Но с другой стороны, это ровным счетом не отменяет того факта, что любая из стран, членов НАТО, в своем личном инициативном порядке может оказывать Украине поддержку. Например, те же самые Соединенные Штаты Америки. Самый яркий пример того – это события начала нынешнего года, когда у границ Украины со стороны Российской Федерации началось неконтролируемое скапливание сил и средств вооруженных сил Российской Федерации, а также неконтролируемая переброска огромного количества техники и личного состава на оккупированный полуостров Крым. Фактически была реальная угроза эскалации конфликта и повторение 2014 года, в том числе и в гибридном формате, а непосредственно вторжение со стороны оккупированных территорий уже на подконтрольную Украине территорию. И какова была реакция международного сообщества, в частности НАТО, помимо политических заявлений в первую очередь. Это были регулярные, практически ежечасовые курсирования транспортной военной авиации НАТО во Львов и в Киев, которая доставляла соответствующие грузы на случай, если вдруг что-то пойдет, ну, скажем так, достаточно по угрожающему сценарию. А второй момент – это повысилась в разы концентрация разведывательной авиации НАТО над Черноморским плацдармом и по линии фронта с оккупированной частью Донецкой и Луганских областей. То есть вот это яркий пример одного из тех элементов поддержки, который может оказываться в случае повышения какой-либо угрозы и непосредственно прямой конфронтации, повторения более масштабных боевых действий. Это первый момент. Второй момент. Не забываем, что российскую пропаганду в этом году очень сильно обеспокоили договоренности между Украиной и Великобритании как строительству двух военно-морских баз на территории Да, там Украины. это еще один их нарратив. Они говорят, что это британский бизнес, что они на самом деле так зарабатывают на нашей стране, давая деньги в кредит, строят эту базу, а мы потом еще будем возвращать деньги. Вот давайте разберемся в этой ситуации. Но это вполне нормальная практика в нынешних экономических условиях в мире, причем которой пользуется в том числе и Российская Федерация, которая поставляет достаточно большую номенклатуру вооружений, например, в страны Африки, опять же, за кредиты, а потом эти кредиты прощают. И не только. И в Латинскую Америку идут поставки, к примеру, венесуэльскому режиму Николаса Мадуро и так далее. То есть, в принципе, Российская Федерация не имеет абсолютно никакого права озвучивать даже в таких моментах, поскольку они являются вполне стандартными для наших реалий. С другой стороны, я понимаю прекрасно обеспокоенность Москвы. Почему? Потому что это наблюдается очередной этап возрождения военно-морских сил Украины. Речь же ведь идет не только про строительство баз на территории Украины. Речь идет в том числе и о совместном строительстве ракетных катеров, на которых в том числе будет размещено противокорабельное вооружение, противокорабельные ракеты.
Это первый момент. Второй момент – это покупка кораблей класса «Минный охотник» «Сэндаун», которые на сегодняшний день оснащены одними из самых современных гидроакустических комплексов серии 2093 и 2193, способных на расстоянии до 1 километра обнаруживать, идентифицировать объекты размером с футбольный мяч и, в принципе, обладают одной из самых современных в мире автоматизированных систем по поиску и уничтожению мин Сифокс. Это второй момент. Третий момент – это, безусловно, Российскую Федерацию очень сильно беспокоит тот факт, что Украина совместно с Турцией будут строить корветы типа «Ада». То есть это еще один элемент возвращения былой мощи и авторитета ВМС Украины, который, напомню, значительно пострадал в результате оккупации полуострова Крым. И это беспокоит Российскую Федерацию в первую очередь, потому что Украина, безусловно, украинский флот в нынешнем его состоянии, он по своему потенциалу и боевым способностям несопоставим с Черноморским флотом Российской Федерации. Особенно если учитывать тот факт, что Российская Федерация может свои силы и средства своего флота регулярно пополнять за счет других флотов. Мы в этом году это могли видеть, как за счет Каспийской флотилии была усилена десантная составляющая Черноморского флота на Азовском плацдарме, а также значительно была усилена составляющая малых ракетных катеров, в том числе и вооруженных крылатыми ракетами «Калибр» НК. И в нынешнем состоянии Российскую Федерацию наш флот абсолютно и полностью устраивает как недостаточно боеспособный в случае той или иной вида конфронтации, двусторонней в первую очередь. Но по мере того, как происходит наращивание нашего потенциала, безусловно, это вызывает беспокойство. И подобного рода информационные нарративы, вбросы, фейки, манипуляции и тому подобное мы будем видеть не только сейчас, но и в будущем. Причем я считаю, что более отчаянные и остервенелые. А давайте поинтересуемся у Андрея, что на самом деле на сегодняшний день представляет наш флот. Вот продолжая эту тему российских нарративов, скажем так, и российской пропаганды, звучат очень часто фразы «сухопутный флот». Даже президенту не на чем выступить на день ВМС, он выступает на американском корабле «Рос». Это не корабли, там одни катера, вот эти москитный флот, и звучит это так с издевкой и иронично. Вот что на самом деле представляет сегодня наш флот? А мы... 75% флоту вона залишилась в Криму, і в принципі за той період, який минув з 2014 року, було там намагання побудувати щось там, якісь там кораблі, катери, вони вийшли в склад флоту, але постійної присутності в морі у нас немає. Що важливо? Важливо чітко визначити задачі флота відповідно до того, яке завдання ставить керівництво держави. А зараз першим завданням є недопущення агресії з моря і з морського напрямку. Була опрацьована, знаєте, стратегія ВМС 2035, і вона, це завдання, потім друге завдання – це забезпечення існування і функціонування морської економіки. І третє завдання – це контрибуція до регіональних безпекових ініціатив. Так от зараз основне завдання – це не допустити агресії супротивника. Операційна зона зараз складає наша північній частині Чорного моря, це участок 100 на 150 морських миль. Це невелика ділянка моря, вона не вимагає значних вимог до платформ корабельних, тобто знаходитись в морі довго, але є певні вимоги по мореходності кораблів чи катерів. І от зараз нам треба сконцентрувати певну кількість зброї для того, щоб ці завдання виконати. Перше завдання це називається в натівській класифікації Sea Denial. Тобто це недопущення противника перетинання ним певного рубежа. Тобто це, простими словами, це нанесення вогневої поразки кораблям, які здійснюють переход і намагаються висадити десант. Для цього потрібні ракети,
Для цього потрібна артилерія, для цього потрібні міни чи засоби РЕБ. От, ну, спочатку, коли тільки ми вийшли з Криму, дійсно основною таку складову складали сили берегової оборони, тому що там була потрібна і морська піхота, була артилерія, були системи залпового вогню, які могли цю ближню ділянку прикрити. Зараз ми вже розмовляємо про ракети. І чому важливі ці британські ракетні катери? Тому що вони можуть кожен нести по 8 протикорабельних ракет, як ми думаємо, і вони здатні це завдання от на цьому театрі виконати. І коштують вони приблизно, ну як ми думаємо, там розраховували 50-60 мільйонів доларів. І це в 6 разів менше, наприклад, у порівнянні з корветом, який також несе ці 8 протикорабельних ракет, але на набагато більшу відстань. Це перше. Друге, нам потрібно контролювати прибережну ділянку, порти наші, щоб наше цивільне судноплавство здійснювало переходи. Для цього потрібні протидиверсійні заходи, протимінні. Для цього потрібні також катери, для цього не потрібні корвети там, чи фрегати. І от катери Айленд, вони дуже гарно справляються з цим. Вони можуть патрулювати, вони можуть спостерігати. На них можна ставити обладнання, яке забезпечує протимінні заходи. І от в цьому сенсі я не дуже розумію ці два тральщика, які зараз, це гарні кораблі дійсно, але вони застосовуються, вони в основному застосовуються на значному віддаленні від своїх баз. От, наприклад, Болгарія, Румунія, країни Балтії мають такі кораблі чи подібні, якраз для участі в операціях НАТО під проводом постійно діючих з'єднань протимінних сил на значному віддаленні. І це коштує. В основному Україні головне зараз побудувати такий план, який вона б могла би здійснити фінансово і матеріально. І третій тип катерів, який нам потрібний, це Марк 6. Марк 6 потрібний для контролю нашого узбережжя, яке, можливо, будуть забрасуватися диверсійно-розвідувальні групи спеціального призначення. І вони також можуть діяти в ході відбиття десанту, тому що у них є там ракети короткого радіусу дії, але вони можуть нанести значного пошкодження також більш великим кораблям. Я розумію, що це не протикорабельна ракета класична, але це можливо. І також вони можуть забезпечувати реакцію у разі, наприклад, захоплення там такого ж острова Зміїного чи щось інше. Ось така ситуація. Благодарю вас. Коли ми вирішимо, це перше питання, можна переходити для інших вже на іншому віддаленні. Но що важливо зрозуміти, чим далі ми несемо певну зброю від берегів українських, це коштовніше, це для наших платників податків. Тобто фізична платформа становиться дорожче. Корвет коштує 300-350 мільйонів доларів, катер коштує ракетний 50, 60, 70, патрульний катер може коштувати 30-40. І що важливо, коли ми логіку цього процесу об'яснили нашим партнерам, Сполученим Штатам, Великобританії, вони погодились на те, щоб надати допомогу. Параметри допомоги, ви знаєте, в пресі про це казали і так далі. Це дуже важливо. Важливо планувати плани, які можливо здійснити ресурсно. Тоді і поступово нарощувати спроможності. І я можу сказати, що, до речі, москітний флот, він дуже незручний для Росії, тому що у них на кораблях Чорноморського флоту класична зброя проти великих кораблів, а така штатна зброя, ті ж ракети, ті ж торпеди, вони по таким малорозмірним цілям вони не працюють. Там треба інша зброя. Вона також є, але її набагато менше. Ось така ситуація. Спасибо вам большое. Спасибо гостям за то, что подключились к нашему эфиру. Благодарю вас. А мы продолжаем фейкометр и говорим о учениях, международных учениях Сибриз-2021 и о фейках, которые против него распространяет Российская Федерация.
И сейчас с нами на связи наши следующие эксперты. Это Андрей Лысенко, военный эксперт, полковник запаса и советник, спикер, точнее, АТО в 2014-2015 годах. И Александр Хара, эксперт по вопросам внешней и Олександр Хара, експерт по вопросам зовнішньої та безпекової політики, заступник голови правління Інституту стратегічних чорноморських досліджень. Приветствую вас. Мы уже обговорили основные нарративы, связанные с тем, что Сибриз-21 – это всего лишь попытка использовать Украину как плацдарм для агрессии против России. Попытались разобрать характер этих учений, но и все-таки хочется узнать ваше мнение. Как воспринимать, вернее, что на самом деле такое Сибриз-2021? Андрей, пожалуйста, вам слово. Я хотів би нагадати нашим глядачам, що багатонаціональні навчання Сібриз, вони були започатковані ще з практичною фазою у 1997 році. Я якраз служив тоді на флоті і дуже гарно пам'ятаю, якраз брав участь у висвітленні цих навчань. І я дуже прекрасно пам'ятаю, як все починалося. Тому казати, що саме Сібриз 2021 якийсь там подразник або ще щось таке, що має нагнітати якусь атмосферу в Чорноморському регіоні, це просто недоречно. Крім того, скажу, що Російська Федерація на протязі практично з початку цих навчань, які відбувалися в кінці 90-х років і до сьогоднішнього дня, постійно намагається якось вплинути на їх проведення, постійно спостерігає і дуже часто вдається до провокацій. Що це означає? Це означає, наприклад, якщо дивитися на навчання сьогоднішнього дня, а вони є наймасштабнішими за всю історію, які відбувалися на території України і в Чорноморському регіоні. Нагадаю, що там 32 країни бере участь і дуже велика кількість особового складу, кораблів і таке інше. То дійсно це може бути загрозою, як вважає Росія, для того, щоб припинити її домінування у Чорноморському регіоні. І неспроста вона стягнула додаткові сили, це і 15 кораблів з Каспійської флотилії, вони терміново перекидали. Це кораблі, які були заведені з Балтійського флоту, наскільки я пам'ятаю. І це всі ці кораблі вийшли в море для проведення так званих навчань, стрільб і таке інше. Тобто вони постійно намагаються впливати. Те, що саме 32 країни бере участь у цих навчаннях, це показник того, що Російська Федерація своїми, скажімо так, діями спонукала країни, в тому числі і Чорноморського регіону, об'єднатися в єдиний, скажімо так, монолітну силу з ядром із НАТО і відчути, що є можливість протистояти російській агресії, яка не припиняється, і росіяни тепер в такій ситуації, опиняються в ізоляції, ну, якщо не брати Сирію. Александр, а не считаете ли вы, что на самом деле трудно не воспринимать такие масштабные учения рядом с собой как все-таки угрозу? Или на самом деле ее нет? Какой характер этих учений? Ну, я бы посмотрел сначала на причины и потом следствие. Собственно, изначально была агрессия против Грузии в 2008 году. Тогда, к сожалению, информационно доминировала Российская Федерация, и большинство западных стран проглотили, скажем так, эту агрессию, оккупацию части ее территории, и наоборот попытались предложить России интегрироваться еще больше на Запад. Я хочу напомнить нашим зрителям, что Соединенные Штаты перезагрузку предложили и начали, скажем так, Россию включать в разные форматы и больше торговать, предоставлять доступ к технологиям. Европейский Союз запустил партнерство ради модернизации.
В 2014 году так же самое, наверное, намеревались сделать россияне, что захватят Крым, начнут войну в Донецке и Луганске и в других приморских, прежде всего, областях Украины, и опять их поощрят каким-нибудь сотрудничеством, уважением, ну и какой-то небольшой боязнью. Так не получилось. Давайте вспомним то, что сам Путин признался, что фактически стратегические РВСН российские были приведены в боевую готовность во время аннексии Крыма. То есть фактически первый раз в истории, когда они были готовы и признали официально, что были готовы применить ядерное оружие против кого. Да? То есть мы не являемся ядерным государством. И до нынешнего момента в доктринальных документах Российской Федерации не было возможности применения ядерного оружия против неядерного государства. Вот в прошлом году как раз-таки принята первая доктрина, значит, ядерного сдерживания, когда они это уже признали фактически. Потом, значит, пошла милитаризация Крыма, в том числе Черноморского флота, и скорость ее была, скажем так, обновление и усиление намного больше, чем на других флотах. Значит, новые подводные лодки, те же самые ракеты «Калибр», которые могут нести боевую часть ядерную, и стрельбы были... с Черного моря они не стреляли по простой причине, потому что Турцию не хотели, скажем так, напрягать. Но вот из Средиземного моря, из Каспийского моря стреляли по Сирии, показали возможность физическую, да, умение и волю к применению такого оружия. Потом, соответственно, война в Украине, война в Сирии. Это все те вещи, которые просто-напросто нельзя не реагировать было. Украине, понятное дело, мы являемся жертвой агрессии, но и другим странам. Доминирование в Черном море – это вещь абсолютно та, которая неприемлема для всех черноморских государств, кроме Российской Федерации. Ну и, соответственно, то, что Россия проводит провокационные вещи. С 2018 года фактически проводит блокаду Азовского моря, де-факто аннексировала Азовское море. Значит, периодически ставит преграды свободному судноплаванию и перекрывая большие площади морские якобы для стрельб или учений, а на самом деле для того, чтобы запугивать торговые судна. Постоянно проводятся учения. То есть, по большому счету, то, что сейчас мы видим в Сибриз-2021, это является реакцией, скажем так, Украины, стран Черноморского региона и наших партнеров по НАТО на ту агрессивную политику, которую Россия ведет прежде всего в Черноморском регионе, но не только. В Балтике, в Арктике и на Дальнем Востоке Россия также ведет себя достаточно агрессивно. Вот. Мы не настолько агрессивны, как в Черном море, потому что тут у нас есть только Румыния, Болгария и Турция, члены НАТО, и, соответственно, против них не может быть принято каких-то таких серьезных действий. А вот Украина, Молдова и Грузия – это те страны-жертвы, на которых можно направить свою грозность своих вооруженных сил и пропаганды, и подрывных действий. У меня вопрос к Андрею. Можно ли говорить о равноправном партнерстве этих учений? Или тезис, опять же, российский о том, что Украину используют как территорию, то есть НАТО осваивает Украину, имеет право быть или нет? Я не вважаю, що територію України осваює НАТО, тому що мова йдеться про навчання саме військових підрозділів. І в ці навчання якраз мають за мету і відпрацювання взаємосумісності, відпрацювання дій за стандартами НАТО і процедурами. Тобто це якраз величезна можливість для країн, які, наприклад, самі по собі не можуть провести, наприклад, навчання із пошуку підводних човнів, тому що, наприклад, в Україні їх немає. У Туреччини вони є. Турецька, наприклад, субмарина, як правило, завжди грає роль там якоїсь, скажімо так, цілі, яку відшуковують. Потім моменти розмінування в морі, проведення кораблів через мінні загородження, рятування на воді і таке інше. Тобто
тут не можна прикриватися, наприклад, регіональною безпекою, оскільки кожна країна, яка бере участь у цих навчаннях, то можна говорити про те, що кожна країна з цього виграє, беручи участь у таких навчаннях. З 2014 року НАТО припинило взаємодію з Російською Федерацією через агресивні дії проти України. І на сьогоднішній день російські військові можуть тільки спостерігати за тим, що відбувається на морі, проводити розвідувальні дії, спостережні дії, і таким чином намагаючись і впливати на, скажімо так, на свідомість і свого народу, і на свідомість людей з тих країн, від яких беруть участь кораблі, бронетехніка, літаки у цих навчаннях. Я хочу сказати, що прямо зараз американський транспортно-десантний корабель прямує також в бік Чорного моря для того, щоб долучитися до навчань. І хоча навчання завершується 10 липня офіційно, то я вважаю, що якраз така масштабна присутність військового компоненту від 32 країн, деякі з яких вже вперше взяли участь, наскільки я пам'ятаю, там навіть Японія взяла участь у цих навчаннях, то можна сказати, що Росія вже настільки дошкулила цим країнам, що вони намагаються об'єднатися навколо і НАТО, і взяти участь у навчаннях, один одного побачити, подивитися на ці процедури і бути готовими сумісно виступити проти єдиного ворога. Я не називаю цього ворога, але на всяк випадок це відбувається. І щоб ви знали, що якраз от такі навчання є найкращим приводом для того, щоб потренувати свої сили і з відбиття повітряного противника, і з відбиття малих морських цілей, і з пошуку, наприклад, там, загублених людей там в морі, які потерпають, і таке інше. Тобто те, що відбувається зараз на морі, це, можна сказати, скажімо так, не миротворча операція, це більше тренування взаємодії. Але Російська Федерація це буде виставляти і виставляє, як ми бачимо, як агресивні дії із майже анексії Чорноморського регіону. І виходячи з тих сил і засобів, які зараз беруть участь у цих навчаннях, вони набагато перевищують той потенціал, яку Російська Федерація виставила в Чорному морі. У меня вопрос к Александру Харе. Какие дивиденды может получить наша страна? Ну вот мы потренировались взаимодействовать с одними подразделениями на суше, в море, но ведь учения закончатся, страны разъедутся, корабли уйдут. А с чем мы останемся? И какие уроки мы из этого вынесем? И какая практическая польза или политическая польза от этого? Ну, прежде всего, очень важный момент то, что Черноморский регион попал все-таки, в конце концов, в сферу приоритетов НАТО, и разрабатываются определенные планы, и общая стратегия защиты восточного фланга с учетом слабости Черноморского региона. Это чрезвычайно важно, потому что, скажем так, присутствие кораблей нечерноморских стран в Черном море, оно оказывает такой стабилизирующий и успокаивающий на русский эффект. Они, конечно, в своих средствах массовой информации верещат, но на самом деле свои агрессивные действия они сворачивают. И мы это видели с точки зрения того, как они себя вели в Керченском проливе и как они задерживали корабли, которые идут в или из украинских портов Азова. Если присутствовали американские или британские корабли, то, соответственно, такой наглости они проявляли намного меньше. Второй момент. Украина суверенное государство, и в Конституции записано, большая часть нашего населения считает, что мы должны стать членом НАТО, а это предполагает и переход на стандарты. Ну, и я бы сказал, разговаривать на одном языке с НАТО. И с точки зрения того, что это английский язык, и с точки зрения того, что и терминология, и понятийный аппарат у наших военных, и дипломатов, и цивильных, которые задействованы в этих, скажем так, в этом сотрудничестве, должен быть один и тот же.
Следующий момент – это отработка по стандартам НАТО операций. Вот наземный компонент начался с того, что морская пехота в штабе морской пехоты отрабатывала сначала по натовским стандартам операции, а потом она уже разыгрывалась, собственно, на земле. Это чрезвычайно важный момент. Следующий момент, понятное дело, когда разные страны, разные средства и вооружения, и наши моряки, наши летчики, ну и в принципе штабные офицеры взаимодействуют, они получают тот опыт, который невозможно получить в рамках, собственно, наших подразделений, наших возможностей. Следующее сотрудничество, которое дает возможность установить дружественные и партнерские отношения, особенно это важно с нашими соседями по региону, чтобы решать оперативно какие-то вещи, то есть когда все понимают, что у нас общий враг, когда все понимают, что у нас похожие угрозы и вызовы, тогда, соответственно, можно и больше взаимодействовать. Ну и последнее я хотел бы сказать так, что, например, в ближайшее время мы еще получим в качестве помощи от американцев некоторое количество катеров, прошу прощения. Соответственно, у грузин они уже есть, и есть определенный опыт операционный, то есть даже, например, не натовская страна, Грузия может нам быть полезной с точки зрения предоставления этого опыта, понимания, как это использовать. И момент того, что НАТО присутствует, я имею в виду страны, не черноморские страны НАТО, присутствуют в Черном море и на постоянной, на ротационной основе. И, в принципе, есть возможность, скажем так, расширить это присутствие, в том числе, скажем так, не нарушая конвенцию Монтрео. Мы должны об этом говорить. Мы должны говорить о том, что больше натовских кораблей, американских, британских, да и японских в том числе, в Черном море, это означает большую безопасность региона. Андрей, вопрос к вам. Мы уже в первой части программы говорили с Андреем Рыженко, вашим коллегой, о том, что эффективнее наш флот создавать вот из малых катеров, ну, потому что вот такой регион, и это эффективно для противодействия российскому флоту. С одной стороны, у России сейчас, может быть, не совсем была заточена на такой москитный флот, у нее там были цели покрупнее, и это может быть нашим преимуществом. Хотел бы с вами все-таки поговорить о качестве тех катеров, которые мы получаем. Вот эти лок-айленды, минные тральщики, скоростные ракетные катера, которые мы покупаем, потому что в российском нарративе это все, что называется по-украински, мотлох. То есть какой-то вот из прошлого века ресурс, который вот приезжает к нам металлолом доживать. Так ли это? Ну, почнемо з того, що будь-який так званий мотлах, які росіяни кажуть про озброєння техніку, яку передають або Україна закупає у наших партнерів, то я мушу нагадати, що саме мотлох минулого століття стоїть на озброєнні Російської Федерації. Все, що закупає або получає від наших партнерів Україна, це якраз те озброєння, військова техніка, яка була прийнята на озброєння саме цими країнами, і яке вже має, ну скажімо, на якому вже мають досвід проведення бойових дій в тих чи інших операціях. Тобто це не щось нове там або якесь там стародавнє. Це якраз ті технічні засоби, які можуть виконувати визначені завдання у визначеній акваторії. Дійсно, вони не можуть виходити на океанський простір, виконувати там завдання, але і вони обмежені, наприклад, у погодних умовах, але в нашій ситуації вони в прибережних зонах можуть дуже ефективно виконувати свої завдання. Я хочу сказати, що Україна не зупиняється на тому, щоб оновити свій корабельний склад. Ви знаєте, що ми вже підписали договір з
І вже, наскільки я знаю, перший корабель закладається в Туреччині. Їх буде 8. Це кораблі класу «Корвет», які будуть мати на озброєнні сучасну і зброю, і озброєння, і радіолокаційні, і штурманські прилади. Тому казати, що у нас лише москітний флот, ну це теж неправильно. У нас має бути і будуть і кораблі середнього класу, які також можуть виходити і як в Чорне, так і в Середземне море, і, наприклад, навіть виходити на океанські простори для, наприклад, супроводження наших торгових риболовецьких суден і таке інше. На сьогоднішній день ми виконуємо задачу номер 1 для того, щоб стримати супротивника. Це акваторія Азовського моря, це акватория Черного моря, прибережні зоны. К сожалению, время нашего разговора подходит к концу, поэтому я благодарю наших экспертов за разговор. А на сегодня это все. И вот, чтобы не стать жертвой пропаганды, обращайте внимание на источники информации, не поленитесь найти подтверждение или опровержение этой информации, или смотрите нашу программу. Это был Фейкометр. Подписывайтесь на YouTube телеканала АТР и на наш Patreon. Спасибо, что были с нами.